Бути поруч в останні хвилини. Прикарпатські медики анонсують сучасні методи допомоги невлікуванохворих. Кажуть, доживати віку такі люди можуть вдома завдяки належному догляду родичів та медперсоналу виїзних паліативних клінік. Наразі в області функціонує декілька хосписних центрів стаціонарного перебування та лише одна мобільна бригада. В галузевому департаменті мають намір розвивати так званий хоспіс вдома. Кажуть, такий зразок паліативної допомоги має чимало переваг. Це, по-перше, дешевше, ніж утримувати стаціонари, це краще, ніж в кожному районі, скажімо, у нас були такі ідеї зробити в кожному районі стаціонар. Але він, по-перше, стаціонар не забезпечує всю потребу, а по-друге, ментальність наших людей все-таки бути вдома. Але головне – це надати можливість якісно бути вдома, не бути покинутим сам на сам. Хоспіс вдома тривалий час практикують провідні європейські країни, зазначають місцеві фахівці. Нещодавно вони повернулися з 14-го Всесвітнього конгресу асоціації з паліативної допомоги. Там делегація з Прикарпаття представляла Україну. Кажуть, вітчизняна паліативна допомога нічим нині не поступається аналогічним послугам за кордоном. Це абсолютно інший підхід до знеболення. Це ми бачили там такі шприцові помпи, які накладаються людині на тіло, туди наливається обезболюючий анестетик. Тяжко собі уявити, щоб у нас хтось на мопеді розвозив цей наркотик і просто оці контейнери доповнював, заливав ці контейнери анестетик. Це зовсім інший рівень надання такої допомоги. У нас ми думаємо, як виписати ці знеболюючі, ми думаємо, як ці наркотики надати людині, хто їх має отримати, родич, доктор. Участь в конгресі української делегації була продуктивною. Наукові доповіді місцевих фахівців увійшли до збірки друкованих матеріалів про перебіг конгресу. Віра Лучин, Михайло Березень, Ігор Духович. Новини на Вежі.